Випускний 2013 буде традиційним, але й з сюрпризами, розповідають в управлінні освіти і науки Тернопільської міськради. 1 червня у школах вручать атестати. О 16:30 урочистою ходою випускники вирушать через усе місто – від надставної церкви до центрального стадіону. Цього року, можна сказати, родзинкою свята буде такий зведений хор трьох учасників навчально-виховного процесу. Це випускників, батьків і директорів шкіл. Звичайно, буде зірковий гість. Я вже можу озвучити, прононсувати. Це Скрябін, його група. Виступ почнеться о 19:00. Вже традиційно на центральному стадіоні 1 червня нагородять переможців конкурсу на кращий вишитий випускний костюм. Такий конкурс проводять у Тернополі з 2008 року. Цьогоріч до участі зголосилося близько 100 учасників. Серед них, кажуть організатори, чимало хлопців. Роботи на конкурсі представили у двох номінаціях – традиційний український костюм і стилізований сучасний. Хтось витяг одяг із прабабусиної скрині, а хтось фантазував сам. Обрати переможців було дуже складно, каже Ольга Похиляк. У результаті 20 кращих нагородять під час урочистостей премією у 500 гривень. Ми хотіли, може, їх нагородити більшою сумою, але виявилося дуже багато бажаючих і важко було підібрати один кращий до іншого був. Тому ми прийшли до такої думки, що переможців визнали більшу кількість в розмірі відповідного. Традиційно нагородять під час урочистостей 1 червня також золотих та срібних медалістів. Випускників цього року 1564, з них 201 медаліст. Більше золотих у нас медалістів, менше срібних. Порівняно з минулим роком немає великої різниці. Як правило, традиційно ті діти, які добре вчаться протягом навчання в школі, які перемагають на різних рівнях олімпіадах, ті стали медалістами. Після урочистої частини на стадіоні випускники продовжать святкувати до ранку і традиційно зустрічатимуть сонце – символ нового невідомого життя.